Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас отакий акумулятор літій залізофосфатний 12 вольт 200 Ах. Фірма вказана Wulils і заявлено 4000 циклів. Власник даного акумулятора попросив перевірити, наскільки коректно працює БМС, бо є підозри або проблема з БМС-кою, що не тримає зарядні струми, або, можливо, і зарядним пристроєм. Власник його відкрив. Бачимо там Daily BMS, перевіримо, наскільки вона коректно працює, і, можливо, подивимося, з яких комірок складається даний акумулятор і як виконаний всередині. Акумулятор має індикатор вбудований, але індикатор не до BMS підключений, а просто вимірює напругу, тому це така дуже умовна штука, на неї не варто звертати уваги, якщо у вас саме літій залізофосфатний акумулятор. Для літіону можна використовувати такі індикатори. Вага акумулятора разом з корпусом майже 25 кг. Внутрішній опір акумулятора імпеданс 5 мОм, трошки більше. І напруга 13,6 вольт. На вбудованому вольтметрі 13 вольт. Опір разом з БМС-кою 5 мОм. Ось так акумулятор виконаний всередині. Бачимо плату БМС, підключення силових дротів до комірок. Комірки по 3 штуки в паралель. Наскільки я бачу, 3 і 3. 12 вольт виходить. Думаю, що літій залізофосфат видно через щілини зелену термоусадку. І збоку тут видно. І що цікаво, бачу, що там дуже схоже на пузо акумулятора. Тут начебто такий рівний корпус, а тут вигин бачимо. Тому, можливо, краще буде дістати і подивитися більш детально комірки. Чи вони, можливо, бувші у використанні. Поки що складно сказати. Акумулятор по корпусу тримається за рахунок герметика чорного, з цієї сторони і з цієї, скріплений пластиковим таким кейсом наборним. І шини, алюмінієві шини, наскільки бачу, приварені до комірок за допомогою лазера. БМС-ка, на жаль, не смарт, немає ніяких роз'ємів по бокам, лише для балансувальних дротів, тому не вийде ні підключити ніякий дисплей, ні блютуза тут немає. Якась урізана версія Daily BMS, ну, яка є, на жаль. Перевіримо напруги по окремих комірках. Значить, перша комірка 3,268 тисячних, друга 3,270, третя 3,254 і остання 3,265. Є трохи розбіжність. Треба буде подивитися, зарядити до максимальної напруги і подивитися, яка там буде розбіжність. Тому що при таких напругах розбіжність може бути невелика, а вже при 3,65 вольтах вона буде максимальною. Вирішив розібрати акумулятор, тому що треба перевірити опір, наскільки відрізняються комірки, з'єднані по 3 штуки в паралель. І бачу, що не просто так розібрав його. Це видно велике пузо по акумуляторах, там до 5 мм або навіть і більше 5 мм. Дуже великий вигин комірок. Можливо, бувші використанні. Немає ніякої ідентифікації, що за комірки. QR-коди закриті цим захисним кожухом. Вони типу з'єднані в купу. Але видно, що навіть отут є щілина. Тут більш вони краще прилягають одна до одної. А тут щілини. Їх пузо роздуває між собою. Стягнуті скотчем армованим, наварені алюмінієві шини. Не знаю, чи це звідкись така збірка йде, яку просто ріжуть на шматки, але мені здається, все-таки це зібрано. Із комірок було наварені шини. Вони відрізані, видно, от таким чином, або болгаркою чимось так, не дуже гарно відрізано. І з цієї сторони так само відрізано. І корпус навіть трошки пошкоджений в цьому місці. З цього боку комірка так само роздута, має пузо певне. І клема, дивіться, як прикручена, вона має десь М6 або М8, а прикручена болтом, який має різьбу М3 або М4. Тут такий мінімальний контакт. Дроти начебто і непогані по перерізу, але тут слабеньке з'єднання. І мінусова клема так само не ідеальна. Шини наварені, до речі, досить добре, наскільки я бачу, контакт має бути добрий. Але немає доступу до QR-кодів комірок, не можна подивитися ні клапани, нічого. Треба виломувати оцей пластик і тоді, можливо, буде доступ.
Розібрати, відповідно, тут нічого не вийде, тому що шини наварені лазером. По їхньому зовнішньому стану не дуже зрозуміло. От є якісь, видно, тут сліди. Можливо, десь з якоїсь розборки акумуляторів перепаковані у нову термоусадку. Тут не зрозуміло. Хочу протестувати по 3 комірки в паралель на ємність. По одній не вийде протестувати, тому що шини. Я так протестую 3, 3, 3. І подивимось, наскільки буде відрізнятися ємність. Зараз його дозаряджаю. Хотів показати розбаланс по напругам. Значить, останні 3 комірки вже 3,65 вольт, тут 3,58, на цих 3,38, тут 3,55. Розбалансовані, нерівномірний заряд виходить. Заодно подивимось, при якій напрузі БМС відключить. Ці комірки мають найбільшу напругу. Я думаю, десь 3,7, 3,75 вольт. Досить суттєвий розбаланс. Оці комірки, вони найменшу мають напругу 3,39 вольт. Тому треба відбалансувати вручну. Все, БМС відключила. Десь 3,72 вольта було. Ну, цілком нормально. БМС виконує функцію, а от ці 3 комірки мають найменший рівень заряду або різна ємність. Відповідно, треба протестувати наємність кожні 3 комірки. Оці, ці і ці. Акумулятор зарядився, скільки зміг, БМС відключила, і зараз перевірю внутрішній опір по 3 в паралель з'єднаних акумулятора. Скільки буде, чи буде суттєво відрізнятись. Разом з БМС опір був 5 мОм, а окремо буде менше явно. Буду вважати, що це у нас перша комірка, друга, третя, четверта із мінусової клеми. Починаємо відлік. Так, перші комірки 0,19 мОм, 0,20, 0,19, 0,20. Другі 0,18 мОм, 0,19. Треті комірки 0,17, 0,18 мОм. Так, і останні 0,19 мОм. Загалом, в принципі, нормально. Розбіжність по опору є, вона не дуже суттєва. Складно сказати, яка реальна ємність оцих комірок. Якщо порівнювати із EV 105, то десь на 1 см менше вона по ширині, по висоті майже ідентичні вони. Тому, можливо, там 80 А, наприклад, 80 Ах ємність одної такої комірки. По товщині вона наче і схожа до EV 105, але через те, що роздута, виглядає товстішою. Тому можна лише здогадуватися, яка реальна ємність цих комірок, наскільки вони від свого номіналу вже втратили ємність, а може і не втратили. Перевіримо на ємності, подивимось, якщо буде сильно велика різниця по ємності між різними цими групами комірок, то значить вони або бувші використанні, або відбраковані. Вирішив перевірити, як балансир працює в моделі BMS, заряд струмом 15 А. Перша група комірок 3,6 вольт. І має балансир із них скидати надлишки. Так, онулив кліщі. Бачимо струм 30-40 мА. Щось є, невеличкий струм, але при такій розбіжності це взагалі ні про що. Потрібно, щоб був активний балансир хоча б на 1 А або на 2 А, тому що 50 мА чи 30 – це дуже мало. Я навіть не знаю, який тут балансир вбудований, чи є він взагалі, ну схоже, що є. Якийсь пасивний мінімальний має бути. На БМС вказано 150 А розрядний струм максимальний і 75 А зарядний струм. Цікаво, що виробник акумулятора на корпусі взагалі не вказує ні напругу, до якої потрібно заряджати, ні струм заряду, ні струм розряду, нічого нема. Лише 4000 циклів, 85 градусів, що може бути загоряння акумулятора, і все, ємність 12 вольт, 200 Ах. Взагалі ніякої інформації немає. І яким струмом його заряджати і розряджати, це має просто власник сам здогадатися. А так, взагалі, виходячи із формату акумулятора, із приблизної ємності, якщо це 200 Ах, то розряд струмом 100 А, 150 до максимального струму БМС, я думаю, можна буде розряджати. Ну, а заряд, відповідно, максимум 75 А, як на БМС вказано.
Підключив для тестування першу групу комірок із 3 штук. Зробив такі перехідні пластини, щоб підключитися до шин. 4-провідна система вимірювань. Використовую ZKE EBC A40. Таку програмку зробив. 40 А струм дозаряджається до 3,65 вольт, струм відключення 1 А, півгодини очікування 30 хвилин і потім розряд 40 А струм до 2,5 вольт. Запустив, комірка дозарядилася, відповідно вона була заряджена, тому взяла 350 мАч лише. І зараз 30 хвилин очікування і піде розряд. Завершилось тестування першої групи комірок із 3 штук. І, на жаль, результати не дуже втішні. Віддала ця група комірок 174,92 Ампер-години. Рахуємо 175 Ампер-годин. 200 немає і близько. Зараз буду тестувати наступні, подивимось, яка буде розбіжність. Хоча б, щоб була невелика розбіжність між ними, і тоді акумулятор ще якось можна використовувати. А так, дуже мало. На заряд вже взяло трошки менше, бо зарядний струм був до 10 А, коли струм почав спадати до 10 А, а заряд відключився. І постоявши декілька годин, напруга на групі комірок вже 3,36 вольт. Це загалом нормально, тому що акумулятор не насичувався струмом, а заряд відключився на 10 амперах. Завершилось тестування другої групи комірок. Результати тестування 178,51 Ампер-години на розряд і на заряд бачимо. Також немає 200 Ампер-годин, причому бачимо розбіжність в 3,5 Ампер-години порівняно із першою групою комірок. Третя група комірок, завершилось тестування, віддали 174,96 Ампер-години і на заряд бачимо 174. Тому перша і третя група комірок мають однакову ємність. І четверта група комірок віддали 172,58 Ампер-години. На заряд 172,15. Найменше виходить із усіх груп акумуляторів. 6 Ампер-годин досить суттєва відмінність. Не знаю, як з такою відмінністю по ємності акумулятор буде працювати. Чи будуть вони розбігатися, комірки, по напрузі. Зараз, грубо кажучи, я їх вирівняв. У них напруга на всіх однакова. Зараз спробую в такому режимі, коли комірки вже вирівняні по напрузі, поганяти трошки акумулятор. Подивимося, як вони будуть розбігатися. До речі, стосовно останнього графіку розряду, отут був провал по напрузі, тому що один крокодил для вимірювання напруги відпав, але струм був постійний, тому це не вплинуло на результати тестування в ампер-годинах, ми отримали правильні результати. Ще забув сказати, що до БМС не підключено взагалі жодного температурного датчика. Не розміщено на комірках. В самій БМС, я думаю, є температурні датчики, але на комірках немає взагалі жодного температурного датчика. Ще декілька слів стосовно енергоємності акумулятора. Я порахував ємність всіх комірок в ампер-годинах, помножив на напругу номінальну, вийшло 2243 Вт-години енергоємність акумулятора на даний момент. При вазі 25 кг я відкинув десь 4 кг на вагу корпуса, БМС, дротів, шин. Приблизно так я зважив окремо корпус і там порахував приблизно 21 кг вага самих комірок. І при цій вазі виходить 106 Вт-години на 1 кг ваги комірок енергоємність. Це досить мале значення для нових комірок, якби вони були б новими. Бо для EV 105 виходить 169 Вт-години, поміщається в 1 кг ваги. А для EV 280 165 Вт-години на кілограм ваги. Тому тут дуже мало. Навіть якщо рахувати 200 Ампер-годин ємність акумулятора, то там виходить щось в районі 120 Вт-години на кілограм. Все одно мало. Ось такі результати. Тому майже на 100% можна казати, що ці комірки вони бувші в використанні, тому що для такої енергоємності на кілограм не може бути така енергоємність для нових комірок. Лише для тих, які вже відпрацювали певний ресурс. Підрівняв трохи комірки по напрузі. 3,59, 3,57, такого плану напруга. Зараз дам навантаження, десь 100 А, розряджу акумулятор, подивимося, як взагалі буде струм сприймати великий. І після розряду, наскільки розбіжаться понизу комірки. Ну, понизу вони мають розбігтися сильно, тому що ємність різна у комірок. Подивимось, і тоді дам цикл заряду, і чи поверху так само вони підрівняються, як зараз приблизно, чи буде велика розбіжність. Можливо, через те, що великий саморозряд у комірок, вони будуть швидко розбігатися, і, можливо, треба додавати ще активний балансир, щоб цей акумулятор хоч якось працював.
Підключив акумулятор до інвертора. Навантаження на виході зараз в районі 1 кВт. Струм бачимо по кліщах 83 А. Інвертор працює вже десь півгодини під таким навантаженням. І подивимося, як нагрілися дроти, клеми, комірки. Бачимо, де в нас під'єднання клем 51 градус. Найслабше місце, в принципі, як я і казав. І дроти нагріваються. Вони частково нагріваються і від цього місця з'єднання. Але і переріз, напевно, не ідеально підібраний. Я на дротах не побачив маркування, скільки саме тут квадратних міліметрів або ОВГ. Біля БМС-ки бачимо 40 градусів з'єднання. Дроти, які йдуть від БМС-ки 30 до 50 градусів. БМС-ка сама холодна. І так само це з'єднання плюсового дроту також нагрівається. Трохи менше. Там, де під'єднання до силових клем, знизу до панелі, там бачимо найбільший нагрів. 52 градуси. Ну, але загалом не критично. 80 А, в принципі, 100 А можна використовувати. А навантажувати на 150 А цей акумулятор я не бачу резону. Це для нього занадто, щоб розрядити його за 1 годину там, чи трошки більше. Це дуже багато. Все, залишаю, нехай розряджається і подивимось понизу, як розбіжаться комірки. Інвертор вже працює близько 2 годин. Струм бачимо трошки виріс, 89 А. І акумулятор вже майже розрядився. Подивимось по розбіжності напруг. Перша комірка 3 вольта рівно, друга 3,08, третя 3, майже 3 рівно. І остання 2,95. От наша остання, яка має найменшу ємність 172 Ах. Ну, відповідно, бачимо, вона виривається по напрузі вниз. Ну, давайте порівняємо чисто другу і четверту. Між ними буде найбільша відмінність. Друга група комірок 0,66 і остання 2,91. Я би сказав, що на даний момент нижче розряджати вже немає резону, тому що на цій групі комірок 2,9 вольт тут вже заряду майже не лишилося. І виходить загальна спільна напруга на акумуляторі 11,3 вольта. Ну, типу нижче 11,5 вольт розряджати вже немає резону. Там будуть і розбігатися по напругам комірки, і ємності небагато залишилось. Ну, але ми розряджаємо, подивимось, при якій напрузі БМС-ка відключить, який буде фінальний дисбаланс. Все, напруга стрімко знижується. Інвертор вже почав сигналізувати про розряд. 2,46, 2,45 бачимо. Це дуже стрімке падіння напруги. БМС-ка, можливо, десь до 2,2 вольта навіть опустить. Якщо інвертор раніше не відключиться, звісно. Ну, до такої напруги не бажано розряджати. БМС-ка би, в принципі, і раніше мала би відключити 2,2 вольта, це вже занадто. Ну, це ми просто тестуємо. 2,15. Нижче 2 вольт точно розряджати вже не буду. Це бачимо. БМС-ка відключила. На виході з акумулятора 1,9 вольт. Так, значить, по коміркам ще раз. 2,35 остання, третя 2,7, друга 2,93, перша 2,62, а найбільша ємність у другої. Відповідно, 2,94 вольта. Ну, в принципі, я думаю, з такими значеннями розбіжності можна буде використовувати акумулятор. Але подивимось, можливо, активний балансир краще додати. Ставлю акумулятор на заряд. Заряджаю таким блоком живлення на 600 Вт, виставив струм 35 А, цей блок живлення до 40 А. Є регулювання струму і напруги, виставив 14,5 вольт і струм 35 А, трошки менше від максимуму, щоб не сильно нагрівався. Багато людей запитували про цей блок живлення, наскільки там не можна заряджати акумулятори. Ну, в принципі, заряджаю. Наче все добре, вже не один десяток разів заряджав, але головне не максимальну потужність виставляти, бо все-таки охолодження в нього не ідеальне і може перегріватися. А так, 35 А із 40 нормально. Завершився заряд акумулятора. Подивимось, що по напругам на комірках. Значить, остання група комірок 3,52 вольта. Тут 3,49.
третя 3,43 і 3,47. Ну, загалом не так уже критично, як було раніше, що відключала БМС-ка. Тут БМС-ка не відключала, просто напруга піднялась до заданої напруги на блоку живлення. Загалом більш-менш, але в ідеалі треба додати хоча б активний балансир, щоб швидше вирівнювати на поверхах напруги комірки. Залишив акумулятор під напругою 14,2 вольта, щоб пасивний балансир, який вбудований в БМС-ку, хоч трохи відбалансував. Але вже десь годинку він працює, може навіть більше, і сильно не вирівняв він. 3,54, 3,44, 3,64, 3,58. Можливо, там через добу він і відбалансує, але в ідеалі треба активний балансир сюди. Власник акумулятора, я так розумію, знав, що йому може знадобитися заміна БМС-ки. Він завчасно замовив собі балансир і БМС-ку для заміни. Просить мене, щоб я її встановив. Наскільки я дивився, БМС-ка не має активного балансиру. Такий трошки дивний вибір. Окремо балансир, але знову ж таки балансир без блютузу. Я так подивився, що це активний балансир до 5 А, в залежності від різниці по напругам на комірках, але блютуза немає. Можна було би просто балансир встановити, в принципі, і по блютузу моніторити стан комірок, якби він був з блютузом. Але блютузу немає. Тому, скоріш за все, встановлю і БМС-ку. Власник зможе тоді по блютузу бачити стан комірок, помилок. Є тут Bluetooth-модуль в комплекті. Але логічніше, напевно, було би просто встановити активний балансир з Bluetooth-модулем, а БМС-ку залишить стару, не чіпати її. Заміна БМС-ки не складна буде, просто перекрутити силові клеми, болти і балансувальний роз'єм просто підключити, можна навіть не перепаювати. По специфікації БМС-ки вказано 100 мА плюс-мінус 30 пасивний балансир. Ще мені власник акумулятора відправив такий безперебійник українського виробництва, я так розумію, Gals фірма. Можливо, зніму окреме відео з його тестуваннями, бо це відео і так вже затягується. 12 вольт, 1,7 кВт. Чисто такий дизайн, знаєте, із 90-х. Його вже там декілька разів що замінювали зарядний пристрій. Тут гарантійка на гарантійки вже наклеєно там разів 5. Купа наклеєк. Ну, такий дуже цікавий пристрій, як на мене. Якщо він на гарантії, не зможу його відкрити, але так протестувати роботу зможемо. Замінив БМС-ку на акумуляторі, встановив смарт, цю зняв, демонтував. БМС-ка вже відпрацювала 1 добу. Думав, що може хоч вирівняє, хоч із пасивним балансиром 100 мА. Вирівняє акумулятор, але бачимо, які напруги. По коміркам 3,43, 3,47, 3,35, 3,39. Різниця по напругам 0,12 вольт. Тому погані значення. Хотілося б краще, тому встановлюю активний балансир, підпаяв до виводів, зараз підключу. Підключаю, засвічується зелений світлодіод, який показує, що балансир працює. Зараз подивимося, який буде струм, бо по БМС-ки міряв, я щось там кліщами взагалі нічого не побачив, якийсь там, може, 20, 30, 50 мА був струм, але кліщами то складно заміряти, зараз заміряємо тут. Онулюю показники в кліщів. Заявлено до 5 А струм балансування, але 5 А буде досягнуто лише тоді, коли максимальна розбіжність по напругам між комірок. Тому коли комірки більш-менш з однаковою напругою, то струм балансування не буде 5 А, він буде менший. Перша комірка. Струм 300 мА зі знаком мінус. Друга 850 мА. Третя 330 мА зі знаком мінус. І четверта нічого. Значить, засікаю отакі напруги зараз і там через годинку, наприклад, подивлюся, наскільки підрівняє. Погано, що для цього балансира не можна задати напругу початку балансування. Він тут просто дивиться по різниці напруг і балансує, тому він підходить і для літіона, і для літій-залізофосфата один балансир. І щоб не було такого, що при напрузі, наприклад, 330 вольт він буде балансувати і розбалансовувати систему. Хоча б, щоб різниця між комірками початку балансування була 0,02 вольта, 2 сотки. Тоді, я думаю, нормально буде працювати. Якщо 1 сотка, то може розбалансовувати систему. Ну, подивимось. Забув додати, що це саме конденсаторний активний балансир, і він дуже схожий до такого балансиру. Це, можна сказати, найдешевший активний балансир конденсаторний. І тут можна поставити кнопку для запуску балансування вручну або по досягненню напруги через контролер.
Типу контролера такого плану можна використати, підключити контакти і по досягненню певної напруги, яку ми задамо, буде вмикатись балансування. Але чи є резон такої зв'язки, можна придбати просто вже смарт-балансир, в якому можна буде налаштувати напругу початку балансування і всі параметри, і не заморочуватись такою зв'язкою. Це вже знімаю результати балансування на наступний день. Бачимо, всі комірки напруги в ідеал вирівняні. Але вчора, після години балансування, результати були майже такі самі, там 5 тисячних вольти було. Зараз бачимо тут 2 тисячних вольти. Я думаю, немає резону балансувати саме до такої низької напруги, до такої розбіжності, але балансир відбалансував так. Тому зараз ставлю на заряд і подивимося, як комірки будуть розбігатися. Заряд відбувається із струмом 23 А зараз. Напруга, бачимо, зростає. 3,5 вольта майже на всіх комірках. Різниця по напругам 0,03 вольта. Загалом невелика. Загальна напруга на батареї 14,2 вольта. Я виставив 14,4 заряд. 3,59, 3,58, 3,55. В принципі, нормально. Нормально. З такою розбіжністю напруг балансир підрівняє без проблем. Струм заряду зменшується 5 А, тому що напруга виставлена 14,4 вже і на акумуляторі така, тому струм невеличкий. І бачимо, балансир підрівняв. Вже можна сказати, що все добре. 3,57, 3,61 вольт. Різниця по напругам 0,04 вольти. Через 5 хвилин розбіжність між комірками 0,03 вольта. І напруги по комірках 3,62, 3,62, 3,59, 3,61. Пройшло ще хвилин 15. Бачимо розбіжність по коміркам 15 сотих. І напруги такі 3,60, 3,617, 3,619, 3,604, 3,613. Можна сказати, що цього вже цілком достатньо. Встановив комірки в корпус, спереду розмістив Bluetooth-модуль, щоб можна було натиснути кнопку і БМС вийшла із режиму сна, якщо використовувати режим сна. Балансир також розмістив. І зараз буду закривати корпус і тестувати вже із безперебійником. Підключив безперебійник до акумулятора. 1,7 кВт номінальної потужності, 2 вольтметра, напруга акумулятора і напруга 220 вольт відображається. З'єднання двома силовими дротами. Тут роз'єми як у зварювального апарата для підключення акумулятора. Холостий хід інвертора 47 Вт приблизно, струм 3,3 А, 13,7 вольт напруга на акумуляторі. Напруги по коміркам бачимо. Все нормально, відбалансовані. Розбіжність 0,01 вольта. Зараз дам навантаження, подивимося, буде працювати. Напевно, цей безперебійник низькочастотний, я так думаю, враховуючи його холостий хід, досить немаленький, майже 50 Вт. Підключив до даного безперебійника осцилограф, подивитися на синус. Отакий синус там. Не дуже ідеальний, ну це без навантаження. Даю навантаження. По-перше, починає чутно який звук видавати, пестлявий. Синус все одно не ідеальний, ну але вже стає кращий. Це активне навантаження 870 Вт. Напевно, тут він малює одиничку. Павер-фактор по навантаженню 0,99, 1, що активне навантаження. Струм по кліщах з акумулятора 88 А. По БМС бачимо струм 90 А і потужність 1,15 кВт. На виході з інвертора 870 Вт. Порахую коефіцієнт корисної дії і покажу зараз на екрані. Щось він такий дуже низенький виходить. Прямо 75% коефіцієнт корисної дії. Щось дуже мало, як на мене. Зараз підключу кондиціонер, бо тепловентилятор використовувати це не дуже добре літом. І трошки розряджу акумулятор. Це вже інверторний кондиціонер підключений, 880 Вт навантаження, синусоїда нормальна, без нарікань. По БМС відображається 1,18 кВт споживання. До речі, такі коливання напруги по коміркам, можливо, інвертор вносить похибку у вимірювання напруги БМС-кою. Бачимо 3,18, 3,26, 3,27. Напруга дуже сильно коливається. Різниця 0,13 вольт. Це дуже багато. Думаю, що інвертор вносить таке спотворення у вимірювання. Акумулятор розрядився на 50%. І зараз буду ставити на заряд його. Включаю інвертор у мережу.
Бачимо струм заряду 55 А. Але дивно, що інвертор взагалі вимкнув вентилятори. Ну, можливо, в зарядному пристрої там свій вентилятор є. Спрацював окремий вентилятор, оцей, а цей зупинився. Напевно, саме за заряд відповідає цей вентилятор. Зарядний пристрій дійсно дуже дивно заряджає, тому що зараз бачу, струм є заряду. Проходить певний час і 0 А відображається. І це не БМС-ка відключає, а саме зарядний пристрій не дає струм для заряду. От зараз пройшло 2 хвилини буквально і струм заряду 0 А. Дуже дивно себе веде цей інвертор. Ну, явно якась проблема із зарядним пристроєм, чи він перегрівається, тому що БМС-ка не відключає заряд. З БМС-кою все добре. От зараз запустився вентилятор і пішов зарядний струм, бачимо, 57 А. Така якась ненормальна робота зарядного пристрою. Заряджаю окремим зарядним пристроєм, струм 30 А, без проблем. БМС-ка сприймає, нічого не відключається. Явно проблема із інвертором. Зарядив акумулятор своїм зарядним пристроєм, блоком живлення. Розбіжність по коміркам 0,01 вольта. Все добре. Бачимо напруги 3,6 вольт на всіх комірках. І загальна напруга на акумуляторі 14,4 вольта. До речі, температура мосфетів чомусь відображається 10 градусів на БМС-ці. Не знаю чому. З акумулятором поки що завершив. Буду відправляти власнику. Безперебійник також відправлю. Не зміг добитися, щоб він заряджав. Не буду відкривати корпус і дивитися, що там з блоком живлення. Можливо, просто треба зробити постійну обдувку вентиляторів. Можливо, блок живлення спрацьовує по перегріву і зупиняється заряд. Але є пломби, і власник цього безперебійника сказав, що йому блок живлення недавно встановили новий, десь місяць тому чи 2 місяці тому, і, можливо, він ще на гарантії. Дуже така дивна фірма, чи дивний оцей безперебійник. Я позаглядав через отвори, як там все зроблено всередині. Це просто жах якийсь. Купа якихось проводів, які попідпаювані до саморобних плат. Ну, враження такої дикої кустарщини викликає оцей апарат. Оці вольтметри. Ну, це не рівень, скажімо так, виконання для безперебійника, який коштує на даний момент, я зайшов на сайт, дивився, 17 тисяч гривень коштує такий на 1,7 кВт безперебійник. А блок живлення, який вони сюди встановили на 60 А, щось чи 7 тисяч гривень. Власне, казав, йому за 4 тисячі гривень встановили, але це можливо з урахуванням того, що вони старі забрали на 20 А. Ну, якийсь дуже-дуже дивний цей безперебійник. Я не проти, щоб безперебійники робили в Україні, але от якість цього виконання мені не дуже подобається. Так він виглядає позаду. Тут оці клеми, як на зварювальному апараті. Ну, в принципі, нічого немає проти. Але то, що я побачив через щілини, то мені зовсім не сподобалось. Давайте хоч так позаглядаємо на виконання цього безперебійника. Це якийсь трансформатор силовий. Якість намотки. Ну добре, нехай. Він якимось скотчем обмотаний ззовні. Платки бачимо там зі змінними резисторами. Дроти. Знаєте, так, начебто я сам витравлював плати, робив би. Явно не серійне виробництво. Бачите, скільки там проводів у цій термостійкій ізоляції, але виглядає не дуже, як на мене. Може воно там спаяно і більш-менш, якщо позаглядати на самі плати. Це з іншого боку дивлюся. Конденсатор якось так впаяний. Просто на дротах. Тут ще якийсь трансформатор. Діод просто якось на виводах висять. Купа діодів. Ну, не знаю, це виглядає як якийсь треш. Купа клею, резистори керамічні поприклеювані, виводи позмотувані. Ну, мені здається, якось не так має виглядати серійний апарат із серійного виробництва. Якщо я сам собі буду робити, так, я можу так зробити. А на продаж, тим паче за такі кошти, якось дивно. Якось дивно воно виглядає. Ну добре, приблизно побачили його виконання всередині. Відкривати не буду, нехай власник звертається по гарантії стосовно того, що зарядний пристрій не заряджає.
Стосовно цього акумулятора, радить для купівлі його я не можу, тому що виконаний він, скоріш за все, на комірках, які були у використанні вже, відпрацювали певний ресурс. Із активним балансиром і з цією БМС-кою цей акумулятор ще послужить. І послужить не один рік. Дякую всім за перегляд і гарного дня!